Вітаю! Новини на відкритому. У студії Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Рік тому у світі виявили першого пацієнта з COVID-19. Це був житель китайської провінції Хубей. Україна епідемія дісталася в березні 2020-го. Однак на планеті є країни, куди COVID ще не добрався. Їх 4-6% у світі сьогодні відзначають Міжнародний день недоношених дітей. Зима близько, тож саме час зайнятися підготовкою автомобілів до холодів. Це запорука безпечного водіння. Розкривайте гаманці! В Україні прогнозують ріст цін на хліб на 15%. Серед причин – здорожчання пшениці. І тепер про це та інше більш детально. За останню добу на Дніпропетровщині 808 хворих на COVID-19. Інфекцію підтвердили, зокрема, у 414 мешканців Дніпра та 138 Кривого Рогу. Також у мешканців Новомосковська, Синельникового, Нікополя, Павлограда, Кам'янського. Загалом на Дніпропетровщині захворіли майже 23 тисячі людей. Понад 9,5 тисяч вже одужали. За добу в Україні виявили 11 968 нових випадків коронавірусу. Крім Дніпропетровщини, найбільша кількість захворілих у Києві, Одеській, Черкаській та Запорізькій областях. У Кабміні кажуть, за стрімких темпів поширення хвороби вже за місяць у лікарнях країни можуть закінчитися місця. Якщо карантин вихідного дня не буде забезпечувати необхідно зменшення кількості соціальних контактів, то, за даними аналітиків Ради національної безпеки та оборони, позначку в 20 тисяч захворівших щодня ми можемо перетнути вже за 3 тижні. Якщо не вживати заходів, то вже за місяць у нас можуть закінчитись ліжкомісця. Це при тому, що в останні місяці ми збільшили їх кількість вдвічі. І тоді шлях буде тільки один – це жорсткий карантин аж до повного локдауну. Не підтримали скасування карантину вихідного дня. Народні депутати провалили голосування за рекомендацію уряду скасувати карантин на вихідних. За відповідне рішення проголосували лише 149 депутатів. Зокрема, Кабміну хотіли рекомендувати дозволити роботи бізнесу на вихідних, а саме барів, ресторанів, кафе, спортзалів, фітнес-центрів, басейнів, ТРЦ, закладів культури. Театральний понеділок через карантин вихідного дня Дніпровський академічний театр драми та комедії змінює розклад. Покази, які заплановані на вихідні, переносуть на будні або ж на грудень. Зокрема, прем'єру сезону «Бомжовий блюз», яка мала вийти 21 листопада, покажуть 4 грудня, а недільний спектакль «За дивне знайомство» перенесли на понеділок 23 листопада. Куплені заздалегідь квитки залишаються дійсними, наголосив керівник театру Сергій Мазаний. За новим розкладом театр працюватиме до кінця листопада, поки діятиме карантин вихідного дня. Квитки не дорожчають. З наступного вже понеділка, бо цей понеділок ми, звичайно, вже не встигли, але вводимо таке поняття, як театральний понеділок. Тому що традиційно понеділок був день вихідний для всіх театрів України. З 23-го вже буде у нас перша вистава, яка перенесена була. Тобто ми вводимо такий театральний понеділок. І театр буде працювати з понеділка по п'ятницю. Гуляйте і дихайте на повні груди. Прогулянки на свіжому повітрі – гарна профілактика гострих респіраторних вірусних інфекцій. Вони збагачують кров киснем, зміцнюють серцево-судинну систему і зменшують ризик інфарктів, наголошують медики. А ще фахівці радять збалансовано харчуватися та вживати вітаміни для підтримки організму в осінньо-зимовий період. Довгі прогулянки на свіжому повітрі зміцнюють імунітет, що дозволяє нашому організму протистояти різним захворюванням. Але прогулюючись містом, ми повинні дотримуватися соціальної дистанції, не забувати про засоби індивідуального захисту. Рівно рік тому у світі виявили першого пацієнта з COVID-19. 17 листопада 2019-го на коронавірус захворів житель китайської провінції Хубей. Від нього стали заражатися інші. Україна епідемія дісталася в березні 2020-го. На сьогодні хвороба охопила майже весь світ. Однак на планеті є країни, куди ще не добрався COVID-19, повідомляє Associated Press. Це держави у південній частині Тихого океану – Тонга, Кірібаті, Самоа, Мікронезія і Тувалу. З початком
пандемії. В Тонга ще в березні закрили аеропорт і заборонили заходити круїзним лайнерам. Попри це, влада все одно ввела карантин. Не зафіксовано коронавірусу і в Антарктиді. Це на сьогодні єдиний досі незаражений континент. Кадрові зміни. У Кам'янському новий керівник управління охорони здоров'я. Виконувати обов'язки призначили Віталія Мандзюка. На цій посаді він замінив Наталію Ктітарову, яка очолювала відомство з березня 2020-го. А нині її обрали секретарем новообраної міськради. У сфері охорони здоров'я Віталій Мандзюк працює не один рік, а з 2018-го впроваджує медичну реформу в Кам'янському. Новим керівником управління охорони здоров'я Кам'янського став Віталій Мандзюк. Він має вищу юридичну освіту, у відомстві працює не один рік. До свого призначення обіймав посаду заступника начальника управління з реформування галузі, а останні два роки впроваджує у місті медичну реформу. Цей процес на сьогоднішній момент не зупиняється, він постійно йде далі, тому я планую на цій посаді ще глибше і більш досконаліше втілювати всі ті зміни в законодавстві і в вимогах до надання медичної допомоги. І я чітко розумію ті проблеми, які є, ті виклики, які нам зараз ставить і епідемічна ситуація в Україні, і ті зміни, які відбуваються у нас, пов'язані з реформуванням медицини взагалі в країні. На посаді очільника управління охорони здоров'я Віталій Мандзюк замінив Наталію Ктітарову. Вона прийшла керувати медичним відомством у березні 2020 року, а тепер стала секретаркою новообраної міської ради Кам'янського. Каже, вдячна за наданий кредит довіри. Мені довірили великий участок роботи. Безусловно, я буду зберігати традиції, які були до цього. І буду старатися, щоб робота була плодотворна, ефективно відпрацювала цей 8-й созив міського совету. Віталій Мандзюк наголошує, зміна керівництва жодним чином не позначиться на політиці управління охорони здоров'я. Він продовжить розбудовувати сферу та впроваджувати медичну реформу. Переконує, відомство й надалі рухатиметься обраним шляхом і дбатиме про здоров'я містян та забезпечення лікарень усім необхідним. Я думаю, що команда наша головних лікарів, команда медиків з успіхом справиться з усіми негараздами, з усіма проблемами, хворобами, і ми разом зробимо нашу медицину в нашому місті і в нашій країні на сучасному і достатньо таки високому рівні. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Менше кілограма немовлят з такою вагою виходжують в обласному перинатальному центрі. А ще надають допомогу матусям, для яких вагітність стала випробуванням. Обидва життя у руках лікарів. Деталі у нашої Дарі Пшеничної. Автобус. Автобус? Какого цвіту автобус? Красний, далі давай. Дворічного Давидика не зупинити. Хлопчик бігає та грається, вже знає назви кольорів та постійно прагне дізнаватися щось нове. Хто б міг подумати, що цей малюк при народженні важив трохи більше кілограма. Ужасно страшно було, тому що я не представляла, що таке може произойти. І що взагалі далі буде, виживе ли він. Потім чувство вини. Казалось, що я в усьому виновата. Ну і, звісно, страх за здоров'я його, як він буде далі, як це все буде відбуватися. Чесно, взагалі не було розуміння, як це взагалі відбувається. А ось це немовля ще на шляху до одужання. Ксенія з'явилася на світ місяць тому і важила майже 1,5 кілограма. Це 1,5 рази менше, ніж зазвичай, кажуть медики. Вже місяць дівчинка під пильним наглядом лікарів. Однак для матусі цей час – вічність. Ребенок этот вообще очень маленький, да, и когда ты смотришь на эти все еще трубочки, на это все, это очень тяжело. Но когда ты видишь, сегодня минус одна трубочка, сегодня что-то убрали, там, то убрали капельницы, еще что-то. То есть ты чувствуешь какие-то такие колоссальные, маленькие, но колоссальные для меня внутри это были победы. Аби виходити немовля, яке народилося передчасно, докладає неабияких зусиль велика команда фахівців обласного перинатального центру. Недоношених діток лагідно називають поспішайками. Після пологів ранні пташки проходять довгий шлях, аби їхній організм міг самостійно функціонувати. Певний час життєві функції підтримують спеціальні апарати. Поддержание нормальной температуры тела и сразу с первых секунд жизни – это дыхательная поддержка. Также с первых часов жизни начинается внутривенное питание, с первых суток жизни – вскармливание грудным молоком, постепенное наращивание и дозревание легких, дозревание жизненно важных органов.
У регіональному перинатальному центрі врятували не одне дитяче життя. Трапляються навіть неймовірні випадки. В Стрійні народилася одна дівчинка, дуже ранесенька, рання пташечка. А дві сестрички залишилися у мами в животі. І ми вирішили ризикувати, але залишити їх підростати в животі у мами, тому що кращого інкубатора немає. Ці дві дівчинки там просиділи ще 38 днів, а потім народились. У 2020 році в перинатальному центрі на Космічці народилася сотня діток вагою до 1,5 кілограма та майже 40 до кілограма. Дар'я Пшенична, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». «22 листопада у Дніпрі пройде другий тур місцевих виборів. Чекати високої явки не варто, зазначають експерти. Серед причин – швидкість поширення ковід, посилення карантинних обмежень та запровадження карантину вихідного дня. Натомість процес голосування суттєво полегшиться. На відміну від першого туру, цього разу у виборців буде один бланк стандартного зразку. Дніпряни обиратимуть між Борисом Філатовим та Загідом Красновим». Кожен виборець, відвідавши виборчу дільницю 22 листопада, отримає один бланк, який буде досить простий в заповненні. За стандартною формою буде два прізвища, які необхідно позначити у клітинці поруч, або галочкою, або будь-якою іншою позначкою, кого з двох кандидатів виборець підтримує на даних виборах. Жодних складних умов, двохрівневих, як ми бачили за відкритими партійними списками, у першому турі не буде. Як і в перший тур, дільниці прийматимуть дніпрян з урахуванням карантинних обмежень. Ті, хто голосує, мають бути в масках і дотримуватися соціальної дистанції. На дільниці пускатимуть одночасно обмежену кількість людей і перевірятимуть температуру. Деталі у наступному сюжеті. У Дніпрі готують виборчі дільниці до другого туру мерських виборів. Одна з дільниць – терцентр соціального обслуговування в Чечелівському районі. Вона відкриє свої двері вранці у 8-й, 22 листопада. Кабінки поставлені, скриньки зібрані і також є на місці у нас. Сейф для зберігання документів теж стоїть. Крім того, ми у зв'язку з санітарним состоянням в країні, ми закупили маски 1300 штук, є у нас дезінфікуючі засоби. У комісії кажуть, виборці голосуватимуть з дотриманням соціальної дистанції. У приміщення не пускатимуть одночасно більше 7 людей. Сподіваються, другий тур пройде легше. Другий тур значительно легше, ніж перший тур, тому що во другому турі всього буде один бюлетень. Тому голосування пройде значительно швидше і легше, ніж в першому турі. Бояться, що багато часу ви потратите на вибори, не стоїть. Ще одна виборча дільниця в індустріально-педагогічному технікумі. Тут же є дезінфектори, рукавички та маски. Виборцям проводитимуть температурний скринінг. Для тих, у кого температура, передбачені окремі кабінки. Кожному виборцю пропонується поміряти температуру. Если человек себя не очень хорошо чувствует или у него есть температура, ему предлагается пройти в отдельную кабинку для голосования. Эта кабинка после каждого виборця, який себе не дуже важливо чувствує, або у якого є температура, обрабатується одразу. На дільниці організували і два входи, аби виборці не утворювали натовп. Крім того, кожні дві години планують дезінфікувати поверхні. Цієї неділі у Дніпрі працюватиме 425 виборчих дільниць. Найбільше їх – 318 у школах та закладах культури. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Юрій Вілкул зняв свою кандидатуру з виборів міського голови Кривого Рогу, а значить, у другому турі брати участь не буде. Про це він повідомив у відеозверненні. Усе через поганий стан здоров'я. 13 листопада Вілкула госпіталізували до місцевої лікарні. За словами медиків, у нього проблеми із серцево-судинною системою, він потребує тривалого лікування та реабілітації. Своїм наступником нинішній очільник Кривого Рогу назвав кандидата від ОПЗЖ Костянтина Павлова. У першому турі місцевих виборів він був третім. Тепер Павлов змагатиметься за мерське крісло із Дмитром Шевчиком від партії «Слуга народу». Щоправда, дату повторного голосування у Кривому Розі ЦВК ще не оголосила, бо тривають судові оскарження. Здоров'я, к сожалению, стало підводити.
Работать в полсилы – это не по мне. Осознавая величайшую ответственность перед каждым криворожанином, я, к сожалению, не смогу участвовать во втором туре выборов. Теперь во второй тур выходит Константин Павлов. Мы с ним работали 10 лет в одной команде. Шестирічна Настя залишилася сиротою. У Дніпрі помер Максим Авдєєв, який постраждав у ДТП з 5 авто на Слобожанському проспекті. Про це повідомили родичі у соцмережі. У реанімації лікарні імені Мечникова за його життя боролися кілька днів. Автотроща в середмісті Дніпра сталася вночі 11 листопада. Автомобіль «Інфініті», яким керував 22-річний водій, проігнорував червоний сигнал світлофора і врізався в «Хонду». Обидві машини відкинуло на перехрестя, де на світлофорі стояли ще три автівки. На місці загинула 32-річна пасажирка «Хонди» Ганна Авдєєва. Винуватця ДТП взяли під варту на 30 днів без права внесення застави. Аварія на Зебрі. На Донецькому шосе у Дніпрі автівка збила 40-річну жінку на пішохідному переході. ДТП сталося в районі зупинки Ясень. Медики надали постраждалій допомогу на місці. З попереднім діагнозом – закрита черепно-мозкова травма та забій грудної клітини – швидка забрала жінку до 6-ї міської лікарні. Пізніше у міському департаменті охорони здоров'я повідомили – постраждала відмовилася від госпіталізації і поїхала додому. Деталі дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує поліція. Ще одна аварія сталася на вулиці Березинській. Там легковик на швидкості збив дівчину, яка переходила дорогу у невстановленому місці. На камерах ситуаційного центру Дніпра видно, машина рухалася в бік Донецького шосе, коли на дорогу раптово вискочила дівчина. Намагаючись уникнути зіткнення, водій різко загальмував, однак ДТП не уникнув. У дівчини струс головного мозку та забій ноги. Її ушпиталили, інцидент розслідуватиме поліція. Зима близько, тож саме час зайнятися підготовкою автомобілів до холодів. Це запорука безпечного водіння, наголосили в управлінні транспорту облдержадміністрації. Важливо машину перевзути, міняти шини треба на всіх 4 колесах одночасно. Варто перевірити і ходову автівки, залити незамерзаючу рідину, замінити моторне мастило. Незайвим буде мати в багажнику скрибок для очищення скла від снігу, трос, лопату, знак аварійної зупинки і ліхтарик. Усьому голова, але не всім по кишені. В Україні прогнозують ріст цін на хліб. Всеукраїнські асоціації пекарів називають причину – здорожчання пшениці. Експерти прогнозують, до кінця 2020 року хліб підросте в ціні на 15%. Журналісти відкритого провели власний кулінарний експеримент та підрахували, що вигідніше – готувати хліб вдома чи купувати готовий буханець у магазині. На сніданок, до обіду або з чаєм. Хліб – невід'ємна складова щоденного харчування та гармонійне доповнення будь-якої страви. Зараз у магазинах ціни на нього коливаються в межах 15 гривень. А до кінця року продукт номер один має здорожчати ще на 15%. Прогнозують в Інституті зернових культур Національної академії наук України. Зросла ціна на зерно. Якщо минулого року вона коливалася в межах 4-5 тисяч за тонну зерна, то наразі вона доходить вже до 8 тисяч, практично два рази вартість зерна збільшилась. Українці, аби зекономити, готують хліб удома. Та чи справді це дешевше, проведемо кулінарний експеримент. Та для початку придбаємо все необхідне. Ну що, ходімо? Так, ходімо. Разом з пані Оксаною, яка полюбляє готувати хліб удома самостійно, вирушаємо за покупками. Перше і основне, без чого не обійтися – борошно. Для випікання хліба краще вибирати обойну, вона ще називається цільнозерова, також другого сорту. Далі до кошика кладемо сіль, цукор, сухі дріжджі та олію. Розраховуємося і йдемо готувати. За рецептурою беремо по одній столовій ложці цукру та солі, пакетик сухих дріжджів, дві столові ложки олії та
та 400 мл теплої води. Змішуємо сухі інгредієнти, додаємо воду і розмішуємо до розчинення солі й цукру. Далі додаємо олію та борошно. Коли ми змішали всі інгредієнти, ставимо в міксер на 7 хвилин. Якщо ви замішуєте тісто вручну, 15 хвилин потрібно вимішувати. На міксер ставимо насадку гачок. Тепер накриваємо тісто плівкою борошником і ставимо тепле місце на 15-20 хвилин. Тісто, яке підійшло, ми викладаємо на стіл і будемо формувати вже буханку. Ставимо хліб розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо 40-45 хвилин. Хліб готовий. Один буханець вийшов понад кілограм. У магазині хліб важить 500 грамів. Щодо ціни, то домашня хлібина обійшлася в менш ніж 13 гривень. До цієї суми слід додати витрати на світло і газ. Але в будь-якому разі домашній хліб не тільки дешевший за магазинний, але й смачніший. Тож, якщо є вільний час і натхнення, готувати вдома вигідно. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Будуть з теплом. У будинку по вулиці Гладкова, 4 у Дніпрі міняють трубопровід центрального опалення. Мешканці багатоповерхівки розповідають, через систематичні пориви днями мерзли у своїх квартирах. Щоб раз і назавжди розв'язати проблему, комунальники вирішили цілком замінити 40-метрову трубу, що забезпечує будинок теплом. Много было порывов, много устраняли, хомутов ставили. Сейчас делаем, переводим на ППР трубу паечную. Это пластиковая труба 75-го диаметра. Она лучше тем, что у нее скорость скольжения лучше и дольше будет стоять. Плюс-минус 50 лет. Надеемся, что сейчас поменяют трубу наконец-то. И у нас все наладится с отоплением. И будем платить за отопление столько, сколько положено. Потому что мы раньше платили, бог знает, баснословные цены и сидели в холодных квартирах. У Дніпрі на Слобожанському проспекті з'явиться ще один надземний перехід. До його будівництва стане одна з компаній Дніпра. Перехід з'єднає зупинку і другий поверх торгового центру «Наша правда», розділивши потоки пішоходів і транспорту. Такий перехід скоротить кількість ДТП на цій ділянці дороги. Форма пішохідного переходу нагадуватиме штрих-код. Спортсмени Дніпропетровщини здобули 27 медалей на чемпіонаті України з плавання. 11 золотих, 10 срібних і 6 бронзових. Хлопці та дівчата також взяли перше загальнокомандне місце, повідомили в управлінні молоді і спорту облдержадміністрації. Національна першість проходила у Дніпрі у спорткомплексі «Метеор». Спортсмени демонстрували свою техніку у стилі брас, батерфляй, плавання на спині та комплексному плаванні. Із Одеси з медалями. Неспустими руками додому повернулися юні дніпровські фігуристки. На першому етапі Кубку України представниці місцевої дитячо-юнацької спортивної школи завоювали 2 срібні та 1 бронзову нагороди. У світ фігурного катання зазирнув наш В'ячеслав Куліш. Під улюблену музичну композицію 12-річна Софія Римшина парить на льодовій арені. Дівчина відчуває себе вільною. Плавні артистичні рухи, каскад стрибків, піруетів та складних елементів. Ця трихвилинна довільна програма під назвою «Металіка» принесла спортсменці срібло на всеукраїнських змаганнях в Одесі. У мене була произвольна, це «Металіка», і мені вона дуже подобається, тому що вона... Мені подобається кататися, я чувствую її прям як от рідна пісня. Вже не один рік дівчину тренує Лілія Батутіна. Досвідчена наставниця добре знає потенціал своєї підопічної. Переконана, Софія впоралася зі своїм завданням на турнірі. Достатньо приличний прокат, зібраний. Вона сражалась за кожен елемент, вона боролась, вона хотіла попасть все-таки на п'єдестал. І слава Богу, у нас все вийшло. Вона змогла справитися з волненнями. Юна фігуристка згадує, стала на лід тільки-но почала ходити. І з того часу не розстається із ковзанами. Я почала займатися з 4 років. І
Первый раз меня привела мама на караван каток. И я, получается, села коньки, стала на лед и сразу поехала. Я не падала, ничего, возле бортика сама каталась. И мне очень понравилось. Наразі спортивний тандем вдосконалює потрійний стрибок. Це важливий і складний технічний елемент у фігурному катанні, каже тренерка. Зараз у нас изучение тройних прыжков. Она пока что владеет одним тройным, это чистое исполнение. Остальные есть еще немножечко недокрутики, но мы над ними работаем. Софії до вподоби парне катання і спортивні танці. Однак спортсменка і коуч роблять ставку на одиночне катання. Щодня працюють над недоліками і урізноманітнюють програму новими елементами. Бо вже 1 грудня у Харкові другий етап всеукраїнських змагань. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому наш випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і не перемикайте.